ми вже фіксуємо чимало порушень, які так само ми розцінюємо як підкуп виборців. Зокрема, чимало кандидатів і партій, вони порушуючи терміни, які встановлені законом, вони розпочали свою агітаційну кампанію. А я нагадаю, що відповідно до закону України про місцеві вибори, агітацію кандидата чи партії вони можуть здійснювати з моменту реєстрації кандидатами і виключно за кошти виборчого фонду цього кандидата чи партії. А реєстрація кандидатів вона розпочалася тільки вчора, 21 вересня, і фактично ще ми не маємо ще поки що зареєстрованих кандидатів в депутати. Тобто всю ту агітацію, яку ми зараз бачимо на вулицях, вона є незаконною, оскільки вона порушує терміни і вона так само проплачена не з виборчих фондів. Дуже суттєвим є те, що це не тільки зовнішня реклама, але й багато кандидатів вони вдаються до непрямого, а подеколи і прямого підкупу виборців. Зокрема, нами зафіксовано вже декілька випадків, коли люди, які власне мають намір балотуватися до місцевих рад. Вони починають встановлювати дитячі майданчики, вони надають матеріальну допомогу мешканцям своїх округів і працюють виключно якраз в окремих районах. Тобто їхня діяльність не поширюється на все місто, що можна розцінювати як благодійність. А зрозуміло, що кандидат працює конкретно в межах округу, в якому має намір балотуватися. Серед таких кандидатів є як представники і великих політичних сил, парламентських партій, так само і представники невеликих партій, новостворених, таких як, наприклад, Автомайдан. Дуже часто ми так само цікавим є випадок в районі, те, що окремі політичні сили, зокрема, один з кандидатів, який має намір балотуватися до обласної ради, вони застосовували не просто грошову допомогу там чи певні якісь послуги, а вони вдалися до підкупу виборців, надаючи послуги з адміністрування веб-сайту. Тобто це є така нова форма підкупу, і вона здійснювалася одним з ймовірних потенційних кандидатів від партії «Самопоміч». Так само в місті ми спостерігаємо від партії «Автомайдан» непрямий підкуп виборців з боку їхніх представників, коли люди, представники цієї політичної сили, вони встановлюють лавочки в парках і так само надають матеріальну допомогу виборцям в місті Чернівці. Є так само випадки зафіксовані від великих парламентських партій, коли один з кандидатів, поки що він точно не говорить, від якої політичної сили буде йти, але цей кандидат вже встиг встановити один дитячий майданчик на своєму окрузі, і в планах є подальше встановлення інших дитячих майданчиків. І ще недавно нами було оприлюднено в засобах масової інформації запис ще одного кандидата до міської ради в межах району Калічанки, який в телефонній розмові сказав на запис, що він бажає балотуватися до міської ради, і для того, щоб власне здобути прихильність виборців, він готовий їм допомагати з ремонтом в під'їздах будь-яка матеріальна надавати різноманітну матеріальну допомогу. Механізму впливу на таких недобросовісних кандидатів абсолютно немає. І єдине, що нам залишається, це просто інформувати виборців про те, що відбувається, і поширювати інформацію через засоби масової інформації. Вже з моменту реєстрації в законодавстві вже прописано, що кандидат, який вдається до такого недобросовісного ведення агітації, він вже буде нести відповідальність, але це буде визначатися не тільки виборчим законом, але й законом про адміністративні правопорушення, які прописані. І, власне, що є позитивним, те, що були внесені нещодавно зміни, в тому числі і до Кримінального кодексу України, відповідно до якого не тільки кандидат, який здійснює підкуп виборців, несе відповідальність, але й виборець, який отримує допомогу від кандидата, він так само підпадає під кримінальну відповідальність за підкуп.